Батьківщина його є Китай, Азія, завезено в Україну, клоновано. Василь Паскарик розповідає студентам Борщівського агротехнічного коледжу про павловнію – енергетичну рослину, з якої виробляють біопаливо. Чоловік вже третій рік працює агрономом на першій в Україні енергетичній фермі, яку заснували в Борщівській громаді, що на Тернопільщині. Проект реалізували за фінансової підтримки Норвегії. Тут вирощують 5 унікальних енергетичних культур – міскантус, свічграс, павловнію та швидкоростучу тополю. Ці рослини – альтернатива природному газу та нафті. Швидкоростучу тополю пан Василь називає однією з найефективніших енергетичних культур. З одного гектара тополі можна отримати майже 20 тонн щепи, з якої далі робитимуть брикети для спалювання. Від звичайної тополі вона відрізняється над швидким ростом. Минулого року навесні ми закладали цю плантацію, садили з таких патиків, саджанці по 20 сантиметрів, у землю їх просто складали, і вони росли. Можете побачити за рік, який результат, як вона приросла. Що показує, що вона є швидкоростуча, це досить непоганий результат. Серед дерев, таких, як, що використовують на паливо енергетичних, це верба, то тополя дає трошки більший приріст за рахунок маси, за рахунок, що вона природньо так сформована, що вона є більша, ніж верба. Та все ж справжнім відкриттям альтернативної енергії Василь Паскарик вважає павловнію. Щоправда, це дерево лише пристосовується до українських кліматичних умов. Це дерево, яке ми бачимо, воно виросло, по технології воно було спилене навесні, і від кінця квітня до цього часу воно досягнуло такої висоти. Висота в нього була б набагато краща, але в зв'язку з погодними умовами, то, що прийшов град, трохи пошкодилися його листки, і воно менш розвивається. Воно до осені мало би досягнути висоти 4-5 метрів. Далі пан Василь розповідає нам про міскантус, який збиратимуть з цієї ділянки протягом 15 років, посадивши лише один раз. Виробництво біопалива з цієї трави врятує гектари лісів, каже Василь Паскарик. Багато людей запитають, навіщо це садити, це вирощувати, воно не потрібне. Потрібне воно для того, щоб менше спалювати газу, нафти, палити деревиною, альтернативними якимись видами палива. Деревина дуже довго ліс росте. Ці всі рослини, що ми вам показали, вони швидко ростуть. Самі бачили, що за рік, за два, які вони приріст дають. Рослини, які вирощують на енергетичній фермі, вже використовують для опалення адміністративних приміщень. Спершу з них роблять щепу, далі формують брикети для спалювання. Для цього обладнали спеціальний твердопаливний котел. В цьому котлі спалюємо всі рослини, які вирощуємо. Просто він загружаємо зверху, і тут відбувається камера згоряння. І спалюємо також, можна спалювати неорганічні речовини, органічні, різні відходи від деревини, ну будь-що. Він є універсальним. 100% перевести на опалення енергетичними рослинами планують корпуси місцевого агротехнічного коледжу. В навчальному закладі вже готують фахівців для роботи з відновлювальними джерелами енергії. Наші студенти працюють, допомагають у висаджуванні цих культур, догляді за ними, вчаться, як це робити. Але необхідно не тільки їх виростити, а необхідно ще і працювати з ними подальшому для того, щоб використовувати їх в котлах. Для цього ми плануємо поки що в рамках тих дисциплін, які вивчають в навчальному закладі, включати теми та розділи, які дали можливість студентам освоїти роботу цих котлів. Голова Борщівської об'єднаної територіальної громади, на території якої розташована ферма, має великі сподівання на її роботу. Під насадження шукає додаткові плантації і планує вже цього року перевести на опалення енергетичними рослинами місцеву школу. На даний час нам міська рада з центром уклала меморандум про співпрацю, виділила землі, участок землі для побудови котельні біля ЗОШ номер 1, тому що ми це вважаємо пріоритетом. І ви знаєте, що левову частину бюджету міської ради займає витрати на опалення. І тому ми з ними будемо працювати в майбутньому. Це будуть, по-перше, інвестиції в громаду, а по-друге, те, що ми будемо мати здешевлену теплову енергію. А здешевити витрати на опалення можна наполовину, запевняє директор енергетичної ферми Михайло Гументик. За розрахунками керівника, потенціалу Борщівської громади достатньо, аби забезпечити усю Західну Україну посадковим матеріалом. Центр в Борщові може забезпечувати західну область України матеріалом. Ну і
якраз з розробкою і технологій, і супроводом цих технологій в підприємствах або так званих господарствах енергетичних, які ми бажаємо, що будуть вирощувати таку біомасу. Важко оцінити в загальному об'єм, але статистика і наша практика доводить, що 50% ціни сьогоднішнього газу можна залишити в регіоні і залишити у місцевих бюджетах громади. Наступного року на Борщівщині кількість земельних угідь під енергетичними рослинами планують збільшити. Для цього в громаді вже виділили 11 гектарів землі у сусідньому селі.